Для мене теж велике запитання, як це буде, як він буде себе поводити. Я думаю, що якщо він буде поводити себе гідно, то теперішнє керівництво «Голосу» виграє. Якщо раптом буде негідна поведінка, то теперішнє керівництво партії безпосередньо програє. Але, наскільки мені відомо, що більшість осередків станом на зараз вимагають проведення з'їзду демократичного і таке. Тому виборчі історії, вони відбуваються скрізь. Я б хотів на чому, якщо до мене вже слово перейшло, так, закцентувати увагу. Щойно говорилося про те, які би висновки ми би всі мали винести з цих перипетій, то, як на мене, головний такий висновок і урок винесли уже самі виборці, які продемонстрували свою явку. І ми прекрасно бачимо це від президентських, як явка падала до парламенту, як явка падає зараз. А що відбувається? Відбувається, з одної сторони, добре, що відбувається десакралізація державної влади. З іншої сторони, дуже погано, що втрачається повністю легітимність в очах людей, будь-яких представників влади. І вони не бачать уже сенсу, адже уособлення влади якраз – це до всіх без винятку. Це і до президента, це до Кабміну, до всіх депутатів. І насправді нашим співгромадянам абсолютно все одно, хто з якої партії. Ну ви ж депутати, ви або вирішуєте щось, або не вирішуєте. І тому загальна оця делегітимізація, цей весь тотальний процес, який відбувається, тут якраз це, на мою думку, найвище зло, яке можна допустити, тому що будь-яка влада тримається на двох основних стовпах. Це законність і легітимність. А ми бачимо, що нібито навіть може бути відстояно, як показує випадок на цьому окрузі, законність, навіть якщо все повністю докоми дослідять і визнають їх законними, то легітимність їх під великим питанням. І там, де немає легітимності, там немає стійкості і опертя. І це найбільший висновок і найбільше зло, яке відбувається прямо зараз у нашій країні, де перемішано все. І тому процеси, про які говорили давно, і про зміну виборчого процесу, і про вдосконалення і зміну партійних систем, а от це всі ті зміни, які би покликані були, аби легітимність їх була високою. Зараз же мірила, а ми бачили всі прекрасно, що відбувалось на позачерговій сесії, мірила в якості суду українського, правоохоронних органів, мірила, яке б встановило справедливість, немає. І його відсутність, адже тотальний запит на справедливість, навіть якщо вона буде не подобатися, але це буде справедливо, такий запит не може бути реалізований станом на сьогодні і чинною владою, в тому числі, якщо якраз і народні депутати з усіх фракцій і груп не візьмуть собі головне мотто змінити судову систему, зробити зміни виборчого законодавства, вдосконалити партійні системи і вийти на новий етап політичного циклу сильнішими і в новій якості. От це, я думаю, головне. Ми почали з заяви, з доповіді і ескалації якраз агресії Російської Федерації на Сході. Почну з середини, тому що насправді не внаслідок дій якихось незрозумілих бойових чи обстрілів загинули військовослужбовці, яких показували в Шумах. Це група, яка займалась розмінуванням
І за цим словом дуже багато стоїть. Тому що по всій території зараз, від Широкіна і вверх на північ, наші позиції, які були заміновані, і мінні поля, які стояли, зараз розміновують. Хлопці, насправді, їх не просто вбили, їх прицільно розстріляли снайперським вогнем. Прицільно кожного. Це потвердив і в своїй доповіді якраз і головнокомандувач. А от про те, як послідовно одного за другим їх убивали. Тому наша реакція, вона насправді дуже обтікаєма. Тому що усі спроби оголосити про так званий режим припинення вогню і тиші після цинічного, холоднокровного, послідовного вбивства одного за іншим наших хлопців, наших воїнів, то тут насправді реакція і Верховної Ради мала би бути трошки жорсткіша і насправді більш конкретніша. Ми намагалися в комітеті її зробити більш жорсткою, але і фактор часу, і все-таки більшості вдалося такий варіант винести на голосування Верховної Ради. Це момент один. Другий момент. Зараз розмінування з нашої сторони продовжується. Я дуже сподіваюся, що на завтрашньому засіданні РНБО підніметься це питання, і ми зупинимо розмінування цих, бо це фактично відкриття танкових проходів. Це один момент. Другий момент. І головнокомандувач якраз на доповіді Верховній Раді опустив його. Тут він звучав про загрозу зі сторони Республіки Білорусь. Республіка Білорусь останнім часом була анексована Російською Федерацією. І на початку березня були підписані якраз угоди про, і звучать вони загрозливо, про навчально-бойове співробітництво. І це навчально-бойове співробітництво уже реалізовується, і це правда, накопичується війська з цієї сторони. Тепер інший. Уже геостратегічний момент. Україна знаходиться в епіцентрі, а точніше Україна – територія, її територіальне море, її виключна морська економічна зона, і, власне, весь Чорноморський басейн знаходиться в епіцентрі трьох величезних безпекових платформ – європейська, близькосхідна і африканська. Тому наші стратегічні партнери і Сполучені Штати, які вже кілька років тому внесли до головних загроз Російську Федерацію, Великобританія, яка вже внесла як головне джерело загроз Російську Федерацію, вони є головними нашими партнерами, і до них якраз і треба апелювати. І вони якраз і говорять про те, що ми були підписантами Будапештського меморандуму, і це наше повернення боргів. І насправді вони дуже чітко це артикулюють. Ми мусимо зрозуміти, що тут справді розгортається велике поле для великих гравців, і ми мусимо стати тут суб'єктами і вибороти це право. І тому наш курс і наші партнери по НАТО, наші партнери по Євросоюзу, які, я думаю, після заяви і Міністерства закордонних справ, і однозначної реакції від парламенту, і вже від нашого комітету зовнішніх відносин, ми теж направили про недопустимість обговорення якраз питань України без України. Але і внутрішні наші домашні завдання ми мусимо вирішувати дуже-дуже активно і прикінцево. Правду, хтось говорив, що кожен президент, який займає пост, він рано чи пізно таки мусить ставати націоналістом. Рано чи пізно. Краще раніше, ніж пізніше. Так ось, хорошу тезу уже сказав головнокомандувач про те, що ми мусимо і будемо воювати. Тепер це залишилось зробити ще Верховному головнокомандувачу.